тенісистів, прихильників російського режиму від усіх змагань відсторонити. До такого керівні тенісні органи світу закликала перша ракетка України Еліна Світоліна. Твердить, спортсмени, у яких мільйони шанувальників, несуть відповідальність перед суспільством. Тож мовчати не мають права. Світоліна закликала гравців з Росії та Білорусі публічно і чітко відповісти, чи підтримують вони повномасштабне вторгнення в Україну, чи схвалюють військову діяльність країн-агресорок, і чи підтримують режим Путіна та Лукашенка. У разі мовчання російським та білоруським спортсменам, каже, слід заборонити брати участь у будь-яких міжнародних змаганнях, як це вже зробив Вімблдон. Еліна Світоліна, перша ракетка України, зараз з нами в марафоні. Бачимо вас, Еліно, вітаємо, раді бачити. Здравствуйте. Отже, бачите, творчість не може бути поза політкою, поза війною, так, яку оголосила Російська Федерація Україні, так само і спорт. Як багато ви знаєте спортсменів з Росії та Білорусі, які особисто до себе можуть зробити приставку у вигляді літери Z? Ну, я так розумію, що їх доволі багато, якщо ви зробили от таку заяву. Ну, сложно говорить, потому что никто не высказал свое мнение, поэтому мы сделали заявление, которое четко говорится, что мы хотим знать, есть ли среди нас такие люди, иначе невозможно каждую неделю видеться и выступать против таких людей, которые не могут ответить на три вопроса. Поддерживают ли они войну, поддерживают ли они режим Путина и Лукашенко. Это очень важные вопросы, на которые мы должны получить ответ. Есть ли среди нас люди, которые поддерживают геноцид того, что происходит сейчас в Украине? Скажіть, будь ласка, чи були люди, які відговорювали вас робити таку заяву і казали вам, що ви поза політикою? Нет, не было таких людей. Я знаю, что в соцсетях расходятся немножко мнения, но очень много поддержки также Украине. Украина сейчас очень много стран поддерживает нас, поэтому мы пытаемся делать все, что возможно с нашей стороны. И я уверена, что победа будет за нами. Еліно, скажіть, будь ласка, Вімблдон оголосив, що не допустить росіян і білорусів. Наскільки це серйозний по них удар? Звісно, це великий удар, але так, як вони сказали в своєму заявленні, що для них немає вигоди присутствия русских і білорусів на їхньому турнірі. Но я все-таки считаю, что мы должны обязательно узнать ихнее мнение, ихние что они вообще думают об этой ситуации, потому что ничего не было сказано, и слова поддержки было сказано очень небольшим количеством людей из России и Беларуси в сторону украинцев. Поэтому я считаю, что мы обязаны узнать их мнение, так как мы видим статистику, 86% россиян поддерживают войну в Украине, поэтому мы не хотим выступать с людьми, которые не высказывают свое мнение, и я считаю, это нужно сделать обязательно. Еліно, я хочу процитувати слова, які були написані у вашій заяві. Настає час, коли мовчання – це зрада, і цей час настав. Ми дуже вдячні вам за ці слова, за цю позицію, і за те, що ви сьогодні з нами. Еліна Світоліна, перша ракетка України, була з нами на прямому зв'язку.